Дорогие українці, українки, вже 2 роки минуло, як цими днями найсильніші люди вигнали російських гелів з Київщини. Радянка, Бучера, Піні, Костома, наші люди, місцями боїв, місцями боротьби, українців за свою країну, за своє життя, за свій дім, вільний від зла. Сьогодні ми вшановуємо себе з нової кожної, хто тоді вистояв, зараз б'ється, працює та обов'язково принесе волю всій нашій землі, кожному місту, кожному селу України, які Росія хоче привласнити, але які їй доведеться віддати українцям. Наші люди, наш дух, наша сила це забезпечить. Українці мурують, а не руйнують, рятують життя, а не лізуть до інших неситим оком, як Москва. Україна обов'язково переможе. Головне – не втрачати віру у себе, у наших людей, не втрачати жодного дня, коли можна додати для України результат. Тому встала Україна і розвіють мурахуль. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто з Україною та в Україні. Дякую нашим воїнам. І за бої цього тижня особливо варто відзначити 95-79 ДСМ 44 і 55 окремі артилерійські. Дякую вам, воїни. Пишаюсь нашим народом. Слава Україні!